Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 12:30 не виявили жодного випадку COVID-19. Ще троє жителів міста Хмельницький одужали. Сьогодні їх виписують з інфекційної лікарні. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 537 випадків на COVID-19. З них 391 особа одужала. Від початку пандемії маємо в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 525 випадків COVID-19. Сьогодні інспектують готовність аудиторій навчальних закладів Хмельницького до проведення пробного ЗНО 15 червня. Про це Суспільному сказала головна спеціалістка відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. За її словами, сьогодні планують перевірити 9 пунктів проведення ЗНО. У своїй роботі на сьогоднішній день ми керуємося постановою головного державного санітарного лікаря номер 24 від 21.05.2020 року, які викладені рекомендації по проведенню ЗНО. При проведенні ЗНО потрібно необхідно вимірювати, проходити температурний скринінг від як і учасників ЗНО, так і працівників, так і які будуть проводити дане тестування. Далі, що нас цікаво, це вологе прибирання з використанням миючих та дезінфікуючих засобів, дотримання дезрежиму приміщення. Це необхідно перед тестуванням проводити вологе прибирання з використанням дезінфікуючих і миючих засобів, та також після тестування. Нагадаю, пробне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 15 червня, розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. В області є 8 округів, де діятимуть 46 пунктів складання ЗНО. Це міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Красилів, Ізяслав, Дунаївці. Як перевіряють пункти складання ЗНО на дотримання санітарних вимог, розповість Анастасія Збродова. У випусках новин о 17 та о 19-й. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Триває друга черга капітального ремонту дитячого майданчика, розташованого у центральній частині Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це Суспільному розповів начальник міського управління ЖКГ Василь Новачок. Чиновник додає, на ремонт ігрового майданчику з міського бюджету взяли 2,5 мільйони гривень. Які саме роботи там ведуться наразі, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Це дитячий майданчик у парку імені Михайла Чекмана. Тут з 2019 року ведуться ремонтні роботи. Наразі територію готують до вкладання бруківки, розповідає робітник Віктор. Ставимо поребрики. Це опорна стійка йде для бруківки. По плану має бути бруківка двох кольорів, це по-перше. Має бути от такі дві площадки, як ото вже є, з бетонною основою і прорезиненою основою для дітей. Чекає на відкриття відремонтованого дитячого майданчика разом із дитиною хмельничанка Катерина Мікуліч. Він дуже цікавий, як на мене. Я бачила перший раз про це в інтернеті, в інстаграмі. Як на мене, це дуже цікава якась задумка, такого в нашому місті ще не було. Перша черга реконструкції ігрової зони була здана в експлуатацію у березні 2020 року. Що заплановано зробити у другій черзі капітального ремонту, розповів начальник Хмельницького міського управління ЖКГ Василь Новачок. Там ми понад 1000 квадратних метрів зробимо покриття. Покриття буде як штучне гумове, так і доріжки будуть з бруківки викладені. Окрім того, буде великий канатний комплекс і такий атракціон дерев'яний піратське судно. І ще, здається, дві подвійних гойдалки. Особливість цього майданчика – атракціони для дітей з обмеженими фізичними можливостями, каже Василь Новачок. На цьому майданчику є обладнання для дітей, які мають інвалідність. Це і
гойдалки, на яких можна заїхати на інвалідному візку, це і каруселька, на яку можна заїхати на інвалідному візку, це балансир, на яку можна заїхати на інвалідному візку. Завершить облаштування майданчика у кінці липня цього року. Про третю чергу реконструкції, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок розповідає. В третій черзі буде так звана пісочна зона, величезний майданчик, засипаний піском також за атракціонами. На час ремонтних робіт майданчик за огорожею. Заходити туди заборонено. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17:00.